Началось. Петюля, давай на тяжку. Робітники депо з'єднали тросом трамваї з тягачем на Північній Салтівці у Харкові. Ці вагони простояли на зупинці майже 5 місяців. Через обстріли їх не могли забрати, каже слюсар Володимир Гнучих. В початку кольця війни просто снаряд попав під станцію, лінія обесточилась, і вони залишились, кольця в лінії, не заїхавши ні в депо, ні могли їхати своїм ходом. Робітники відхиляють сходинку на вагоні, щоб залізти і опустити струмоприймач. І коли будемо їхати, остатки проводів, які залишились від лінії, щоб не зацепило і не зламало. Цей вагон зовні цілий, каже водій Дмитро Сергієв. Більш-менш показує. Ну, для експлуатації, я думаю, що нічого немає, тому що він 5 місяців простояв. Мало ли проводка там. І у нас смотрят, що забирають, будуть смотреть, що делать. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.